Ще на півроку продовжив слідчий комітет Росії терміни слідства у справі Надії Савченко, повідомив її адвокат Микола Полозов. А завтра Басманний суд Москви розглядатиме скаргу адвокатів Савченко через те, що слідство не відпускає Надію на сесію Парламентської асамблеї Ради Європи. Нагадаю, Савченко є не лише народним депутатом України, але й делегатом ПАРЄ.